Усім привіт! Час коту погоди на 9 каналі. Мене звати Юлія Бублик, і сьогодні у мене в помічниках Льолик і Болик. Жартую, насправді ці двоє кошенят і досі не мають імен. На початку серпня наша знімальна група знайшла схудлих малят на звалищі біля зооринку. В них проступали ребра, мами поруч не було. Четверо півторамісячних кошенят мало не побилися за жменю паштету. Ймовірно, їх позбавилися перекупи. Люди, які за грошову винагороду обіцяють влаштувати пухнастих у добрі руки. Кошти беруть, а малечу викидають на смітник. Ми звернулися до волонтерів і протягом місяця кошенят виходили. Сьогодні зі мною двоє смугастих хлопчиків. Ще в них є сестричка, схожа на британку. Після пройдених страхіть їм понад усе потрібна дбайлива родина. Подаруйте малечі незнану ласку і тепло оселі. Телефонуйте волонтерці Оксані, чий номер на ваших екранах. Їм необхідна ваша турбота. І до новин погоди. 18 вересня у Дніпрі сухо. Височина ясна у першій половині дня. У другій буде хмарно з проясненнями. На термометрах протягом доби 10-18 градусів із позначкою «плюс». Вітер дмухатиме з північного заходу, його сила 7 метрів на секунду. Атмосферний тиск і вологість повітря триматимуться у межах норми. А для гарного самопочуття при будь-якій погоді замовляйте безкоштовну доставку природної води торговельної марки H2O. H2O – точна формула вашого здоров'я. На теренах Дніпропетровщини вже можна відчути подих осені. Дощам небо ще не загрожує, однак стовпчики термометрів потроху повзуть донизу. Так, в Марганці та Нікополі очікується від 10 до 21 градусу тепла. Північно-західний вітер тут сягне 6-7 метрів на секунду. Атмосферний тиск і вологість повітря тим часом будуть за високими. В Кривому Розі та Жовтих Водах вони комфортні, однак пориви вітру потужніші – 7 та 8 метрові. Температурні діапазони у цій частині області наступні. 10-21 із плюсом буде в Кривому Розі, 9-22 у Жовтих Водах. Тим часом північні регіони Дніпропетровщини матимуть такі показники. 10-18 вище нуля у Кам'янському, 11-21 в Новомосковську, 9-21 тепла у Павлограді. Вітрові пориви у цих містах різні – 7, 8 і 9 метрів на секунду відповідно. Тиск атмосфери тут високий, але вологість повітря комфортна. Це всі прогнози синоптиків на вівторок, 18 вересня. Нагадаю, що асистували мені сьогодні двоє смугастих кошенят, які мають непросту долю і потребують вашого піклування. Подарувати їм віру в майбутнє ви можете просто зараз. Телефонуйте за номером, що у нижній частині вашого екрану. Пам'ятайте, добра справа на відстані одного дзвінка. Домашнього тепла вам і замріяного мурчання під вушком. До нових зустрічей на 9 каналі.